Доброго дня, шановні читачі! Ми вітаємо вас у телепередачі «Твоя книгарня». Розповімо вам сьогодні про книжкові новинки для самих маленьких. Пропонуємо книгу Лілії Носової «Большая книга маміних сказок». Це дуже-дуже гарна книжечка, дуже гарно ілюстрована, надзвичайної краси малюнки. І головне, що в цій книжці казки літературні. Тобто такі казки, яких ви не чули раніше, і ці казки дуже-дуже подобаються нашим малюкам. Якщо ваш малюк вже самостійно читає, і йому 10 років чи більше, ми пропонуємо книжку Надії Гербіш «Пуант для Анни». Ця книжка розповідає про те, як дівчинка закохалась у балет. Колись вона потрапила до театру і побачила, як балерина виконувала 23 фуете. І вона дуже-дуже закохалася в це мистецтво і вирішила, що буде балериною. І в цій книжці розповідається, як це – стати балериною. Як маленька дівчинка починає працювати над собою, тренуватися. А ще треба уроки вивчити. І не всі заняття з балету цікаві і веселі. А інколи вони занудні, ніж шкільна фізкультура, як пише наша головна героїня. Але які саме риси характеру понадобиться Гані для того, щоб вона стала справжньою балериною? Можливо, якщо ти прочитаєш цю книжку, ти багато впізнаєш щось зі світу мистецтва, зі світу балету, і також забажаєш, щоб в твоєму житті з'явилися уроки танців. Нас оточує безліч різних речей. Ми взагалі живемо в еру потребління. Ми дуже багато використовуємо речей. Деякі майже один раз, деякі багато часу. Але потім все стає сміттям. І що робити з цим сміттям? І я тримаю таку гарну книгу Галини Ткачук. Видавництво «Острова Лева» пропонує подивитися на проблему сортування сміття, на проблему, як спасти нашу землю, уберегти від того, щоб це сміття не поглинуло повністю нашу планету. Ця книжка розрахована на підлітків, а також і на дорослих читачів. Тому що проблема сміття – це не тільки те, що ми кожного ранку виносимо у сміттєвий бак, а це те, що ми бачимо на галявини, коли приїхали до лісу чи на морі. Це те, що ми десь на зупинці бачимо, як хтось викинув сміття просто на дорогу. І майже в цій книжці ви прочитаєте багато цінної інформації, як зробити так, щоб сміття ставало менш, і як можливо перепрограмувати своє споживання різними речами таким чином, щоб ми взагалі все менш і менш виробляли сміття за все своє життя. Тож ця книжка може бути такою точкою відліку для того, щоб почати нове екологічне життя.
Видавництво «Старого Лева» для наших підлітків пропонує шикарні книжки. Це «Клуб червоних кедів». Анна Пунсет – це іспанська авторка. Вона пише про те, як четверо сімикласниць вирішили зробити клуб. Ви зрозуміли, як він називається? «Клуб червоних кедів». Так-так, саме те, що вони всі будуть завжди носити червоні кеди, будуть їх видокремлювати від усіх. І самі ці дівчата починають створювати правила свого клубу, створюють різні івенти свого клубу. І от одна із цих учасниць від'їжджає разом з батьками до життя у Німеччину. І дівчата дуже засмутились, але саме в цей час було об'явлено конкурс, який буде проходити саме в Німеччині. І тому у дівчат є дуже гарна нагода зробити гарний свій такий от івент і прийняти участь у цьому конкурсі. Як вони це роблять, як вони побачать свою подругу у Німеччині і як отримують вони перемогу в цьому конкурсі чи ні, ви впізнаєте, якщо прочитаєте першу частину. А якщо вам сподобаються дівчата, то ми вам пропонуємо продовжити подорож з цими дівчатами і читати їх во второму та третьому томах. Міфи та легенди нас оточують з самого дитинства. Міфи Древньої Греції, Риму, Єгипту, середньовіччя, дуже багато міфів українських, а також інших народів, міфи ацтеків і так далі. Всі ці міфи ми зустрічаємо в витворах мистецтва, в художніх творах. І саме міфологічний атлас створена для того, щоб дитина змогла познайомитись і якось систематизувати ці міфи. Це така новиночка, дуже гарна книжка. Як кажуть, ми міфів багато не буває, тому що скільки ви їх не вивчаєте, а якісь міфи десь вам забулися, а тут багато таких різних систематизація для того, щоб ви та ваша дитина змогли легко засвоїти ці міфи, розуміти, з якого саме народу вони пішли, що саме міф цей приводить в наше життя. Ця книжка для широкого кола читачів. Якщо ви любите міфи та цю тему, то це може бути для вас гарним подарунком. А взагалі для дитини ця книга буде дуже доречною довгі школьні роки, тому що кожен рік ми вивчаємо різну історію, і середньовіччя, і заходу, і сходу. І саме ця енциклопедія вам стане у нагоді при вивченні історії. Ну, де міфи, там і байки. Григорій Сковорода – це дуже-дуже така велика постать в українській історії, в українській культурі, в українській мові. І мені дуже подобається книжка видавництва «Виват» Григорія Сковороди «Байки». Дуже гарно ілюстрована книжка. Подивіться, які гарні малюночки. І самі байки невеличкі. Ви бачите, що сама байка
мабуть, один або два абзацу. І дитина може легко їх прочитати, переказати, подивитися, розповісти завдяки гарній ілюстрації, легко їх запам'ятати. І тому, якщо ваша дитинка ще не може читати, ви спочатку читаєте самостійно її, а коли вона починає читати, то ця книжка може бути як книга для додаткового читання. Ці байки мають таку навчальну, повчальну, педагогічну сутність, і тому через ці байки ви зможете вашій дитині пояснити ті чи інші речі у відносинах між людьми, у взагалі поведінці. І тому придбайте книгу Григорія Сковороди і згадайте всі байки, і хай ваша дитина також знає. Зараз дуже актуальна тема – це місяць. Всі бажають полетіти на місяць, хтось вже придбав квитки. А ти придбав квитки чи ні? Якщо не придбав, то ти можеш для початку почитати книжку Ростислава Попського «Мене забули на місяці». Це дуже-дуже цікава книга. Наш український автор розповідає нам таку історію, що вчені полетіли до місяця для того, щоб щось там відремонтувати. І сталася така штука, що сталося так, одного з них забули на місяці. І він залишився там на самоті. І як саме він буде жити на цьому місяці, що робити, кого він там зустріне чи не зустріне. Така фантастична, дуже цікава повість, вона невеличка, але вона дає дуже багато нам таких моментів замислитись. А яке саме життя на місяці? Точно треба нам туди летіти, і якщо ми туди доберемося, то що б ти робив, якщо тебе б забули на місяці? Тому читайте книги Ростислава Попського і розвивайтеся. Для тих діточок, котрі люблять не тільки читати, а ще робити щось руками, ми пропонуємо таку розвиваючу книжку-ігрушку «Дворець принцеси». Так-так, це така 3D-модель. Цей дворець принцеси, не треба його вирізати, вже є підготовлені елементи, і тому із 70 деталей ви побудуєте ось такий дворець принцеси. Взагалі час зборки то є 30 хвилин. Якщо у вас є вільних 30 хвилин, будь ласка, приділіть їх своїй дитині і разом з нею зберіть, будь ласка, дворець принцеси. Це дуже така гарна річ, вона буде прикрашати кімнату вашої дитини. І маленькі ляльки дуже гарно поміщаються до цього дворця, вони будуть дуже гарно там себе почувати. І тому, будь ласка, обирайте таку дуже гарну коробку.
Для дорослих ми пропонуємо нашого відомого автора Марія Матіо «Солодка Даруся». Саме ця книга переведена більше ніж на 10 різних європейських мов. І якщо ви ще не читали цього автора, будь ласка, почніть, будь ласка, з цієї книги, тому що ця книга була отримала багато літературних премій, нагород. Саме з цієї книги я також почала знайомитись з творчістю Марії Матіос, і ця книга для мене відкрила світ нашої таких от часів воєнних, післявоєнних. Дуже-дуже цікава книга, вона не легка, але вона така заставляє замислитись над багатьма речами. І зараз ще вам пропоную звернути увагу на книжки Еріка Еммануеля Шмідта. Це мій улюблений автор з європейських авторів. Ерік Еммануель Шмідт – відомий французький письменник, він живе в Брюсселі. І на сьогодні він найбільш часто, за його сценаріями, п'єси найбільш часто ставлять на театральних підмостках Європи. І він мастер такого короткого жанру, він мастер новел, розказів, оповідань. І тому я пропоную зараз дві такі книжки – «Фелікс і незрімий істочник» і «Дневник утраченої любви». Якщо ми почитаємо «Дневник утраченої любви», головна така історія цієї книги про те, що автор втратив свою мать. Мама померла, вона вже була, їй було за 70. І як саме переживає, які почуття, як змінюється світ навколо. Для кого це трагедія, для когось це якийсь етап в житті. І саме завдяки цієї книзі може ви сьогодні замислитись, якщо у вас є мама, що життя не вічне, і може сьогодні треба трошки більше часу проводити з батьками, спілкуватись, дарувати їй хвилини радості, щастя. Така духовна книга, тому я вважаю, дуже буде корисна для всіх читачів. Ну, а «Фелікс. Незрімий істочник» і другі розкази також мають таку духовну подопльоку і про те, який саме істочник нас наповнює, що саме дає нам і творчість, і натхнення. І якщо ви почитаєте цю книжку, то дуже багато таких, мабуть, вас нових ідей посітять. І тому читайте наші книжки, приходьте до нас в магазини. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей!